дня. Вас вітає супермаркет «Насіння». Презентую до вашої уваги буряк Бохан F1. Це гібрид. Дивіться, яка в нього вирівненість. Гарні плоди. Зараз зайдемо, подивимося, як вона виглядає безпосередньо в полі. Боже, тут дуже слизько. Пройшов сильний-сильний дощ. Так, бачимо, як він виглядає. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.